Вінниця – місто з чималою рок-традицією. Окрім значної кількості рок-груп, які існували і існують у нашому місті, саме у Вінниці вперше почали відзначати рок-фестивалями День народження рок-н-ролу. Перший такий рок-фест відбувся у Вінниці років з 13 тому. Приблизно тоді ж народилась дівчина на ім'я Настя, відома зараз як співачка Рапіра. Займатися музикою Рапіра почала ще з 7 років, а вже у 10 вона точно знала, що хоче грати і співати саме рок. Перший мій альбом, який я побачила в вітрині магазину і купила, це був альбом Pink Try This. І то есть, він мені настільки тронув, настільки мені подобався, що я дійсно думаю, що а чому би і не рок? Прийшов папа з мамою, сказали, у нас ребенок поє, не хочете ли подивитися? Міша Мода зробила аранжировки, ми так, в принципі, сделали пару пробных песен. С каждым разом начало получаться все лучше и лучше. Потом мы включили электрогитары, начали играть на барабанах. Еще лучше стало. Поэтому перешли с такого более детского стиля уже в настоящий рок. Наприкінці 2005 року до Рапіри приєдналися музикант Олександр, Віктор і Тарас. І у такому складі вони дебютували у київському концерт-холі «Фрідом», а також виступали на вінницьких майданчиках у Луцьку та у Закарпатті. В Закарпатті був праздник одного городка небольшого, але як-то на стадіоні зібрало 7 тисяч народу, то Настя 2 часи роздавала автографи. Ми продали всі диски, які сюди с собой повезли, и очень пожалели, что не взяли пару тысяч. Люди расхватали бы. Казалось бы, ну вот что популярно? Популярен рок, не популярен. Надо поехать и посмотреть было, как люди ее разрывали на части, в хорошем смысле, на этом стадионе. Незважаючи на серйозний імідж, Рапіра ще школярка. І школяркою залишатиметься кілька наступних років. Але у школі до сценічної діяльності поставились із зрозумінням. Я очень люблю своих учителей, они меня всегда понимают, в школе меня абсолютно, если где-то надо на запись, на студию, куда-то поехать, они меня абсолютно спокойно отпускают, то есть потом я нагоняю материал. Батьки також усіляко сприяють становленню Насті як співачки. Навіть сценічний псевдонім їй допоміг придумати батько. Рапіра, я как бы придумала своим отцом, и вообще, Рапіра, мне кажется, что это мой сценический характер. Больше. То, что в жизни я такая для ребят там белая, пушистая, со своими родными и близкими, а на сцене вот Рапіра действительно такая острая колка, как шпага. Пісні Рапіра пише сама, а аранжуванням займається разом з хлопцями. Хоча звучання цих композицій досить жорстке, співачка каже, що насправді всі вони мають позитивне послання. То все мої пісні о любви, хоча как бы у мене такої грандіозної любви ще не було, то есть, как у некоторых девочек в моем возрасте, то есть у мене нет там парня или определенных каких-то, ну, есть симпатии, но все равно я считаю, что любовь правит миром, добро, то есть я не хочу доносить людям какой-то... Я считаю, что музыка должна быть позитивная. Я хочу донести людям позитивную энергию. Когда мы что-то придумываем какую-то композицию, да, пишем, мы вкладываем туда душу, мы вкладываем, да, определенную энергетику, которую мы отдаем потом, и люди, слушая, ну, я считаю вообще, что эта музыка правильная и позитивная. Більшість пісень Рапіри україномовні, адже ними вона звертається до таких самих українців, як і сама. Хоча є у її репертуарі і пісні англійською мовою. Можливо, це пов'язано з великою мрією музикантів. Ми лично хочемо виступити в Англії у Емблі. Це шикарне місце,
прекрасная, и очень многие группы мечтают там выступить. Якщо рапірі коли-небудь вдасться реалізувати свою мрію, то це буде великим подарунком усім вінничанам. Сподіваємось, саме так колись і станеться.